Моє вітання, випуск новин «Час» за 29 липня вже готовий до вашої уваги. Яким побачили цей день, мої колеги, дивіться коротко далі. ДТП з загиблими, аварія на трасі Київ-Чоп. Поліція охорони майно в безпеці. Парад стажотрусів, давня професія, погодні умови, чого чекати. Центральна виборча комісія скасувала постанову ОВК номер 69 з центром Мукачева від 24 липня про повторний підрахунок голосів на всіх 133 дільницях округу. У суботу 27 липня в ОВК встигли перерахувати бюлетені лише на 4 дільницях. У ЦВК такі дії визнали протиправними. За інформацією спостерігача опори, у процесі повторного підрахунку було виявлено кілька неточностей. Під час перерахунку голосів на одній з дільниць виявили 3 недійсні бюлетені по багатомандатному округу. Крім цього, не вистачало одного бюлетеня. Під час перерахунку голосів на дільниці номер 210-012 знайшли 4 бюлетені з позначкою «За» на користь кандидата Едгара Токаря, які не були враховані раніше, а також нарахували на 2 контрольні талони більше, ніж вказано у списку виборців. За інформацією спостерігача опору, у суботу ввечері окружна виборча комісія номер 69 оголосила технічну перерву попередньо до понеділка 29 липня. Більше інформації вже у наступних випусках новин. Ми оперуємося зараз на постанову Центральної виборчої комісії, де була чітко резолюція вказана скасувати, визнати всі дії прийнятої окружної виборчої комісії протиправною, а також підготовити всі належні документи, тобто протоколи про підрахунок голосів для відправки до Центральної виборчої комісії. Кабінет міністрів України прийняв постанову про створення посади уповноваженого з прав людей із інвалідністю. Відповідна постанова оприлюднена на сайті уряду. Також, згідно з постановою, будуть ліквідовані Офіс із питань європейської та євроатлантичної інтеграції, Департамент з питань стратегічного планування та координації державної політики, Департамент із питань державного управління, Департамент із питань регіональної політики та Департамент забезпечення документообігу та контролю. У структурі секретаріату Кабінету міністрів у межах граничної чисельності працівників секретаріату буде створений директорат взаємодії з Верховною Радою України, департамент забезпечення документообігу, управління організаційно-аналітичного забезпечення діяльності прем'єр-міністра України. На трасі Київ-Чоп за Свалявою дорогою до Волівця сталося ДТП. Рух тривалий час було перекрито, адже горіла фура, в яку врізався легковий автомобіль. Зі слів очевидців, легковик виїхав на зустрічну смугу. На жаль, в цій ДТП є загиблі. Деталі від моїх колег. Кілометрові затори, хмари чорного диму, чути вибухи. Такі наслідки ДТП на трасі Київ-Чоп. Неподалік села Неліпіно зіткнулася фура та легковик. Від сили удару вантажівка загорілася. Шестирічний шофер вантажівки, на щастя, вижив. Розповідає, їде до Закарпаття з Чернігова. Багаж – пиво. Каже, дорожня пригода сталася дуже раптово. Намагався запобігти зіткненню, однак не вдалося. На встречку легковая вискочила. Він різко вилетів мені на встречку. Я уходив в обочину вже, тормозив, і воно загорілося все одразу. Від кабіни фури залишився тільки каркас. Наполовину вигорів і багажний відсік. Гасили пожежу майже годину. Легковик же розбитий вщент. Всі 3 пасажири машини загинули. У результаті аварії водій вантажівки не постраждав, а екіпаж позашляховика всі загинули. Загинули 2 чоловіків 45 та 47 років прямо на місці. Ще одна жінка, яка перебувала в позашляховику, 43-річна, то вона померла вже в лікарні під час надання їй медичної допомоги. Наразі справу кваліфіковано за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі на місці працюють правоохоронці. Розпочато кримінальне провадження. За даними Міністерства соціальної політики України, кількість українців, які перебувають на постійному працевлаштуванні за кордоном, складає 3 200 000 осіб. Це 18% всього економічно активного населення країни. Про це йдеться у макроекономічному огляді Міністерства фінансів України за липень 2019 року. Як зазначають у Мінфіні, відтік робочої сили за кордон сприяв зменшенню безробіття в Україні. Так, у червні 2019 року кількість безробітних скоротилась на 5,5%, а кількість
кількість безробітних, які претендують на одну вакансію, скоротилась до 3 осіб. Це найнижчий показник за останні роки. Також, як зауважили у Мінфіні, високі темпи трудової міграції призвели до зростання рівня зарплат в Україні. Так, у травні 2019 року темп зростання зарплати зріс до 7% проти травня попереднього року через те, що українські роботодавці вимушені конкурувати з європейськими за робочу силу. В Україну за півроку ввезли нових авто на 1 мільярд 700 тисяч доларів. За даними ДФС, найбільшу кількість легкових автомобілів везли в Україну з Німеччини. На другому місці імпорт з Японії, замикає трійку лідерів США. Також ДФС повідомили, що в січні-червні Україна експортувала легкових автомобілів на суму 5 мільйонів доларів. Найбільше українських автомобілів продано в Канаді, США та Уганді. Охорона помешкання та майна актуальна завжди, проте у період літніх відпусток особливо. Адже у цей час злочинці, як правило, активізуються і статки людей у небезпеці. Єдина в Україні державна охоронна структура, працівники якої мають законні права та повноваження на озброєну охорону – це поліція охорони. Аби розказати ужгородцям про послуги, які надають представники цієї організації, влаштували роз'яснювальну акцію у центрі міста на площі Театральній цієї суботи. Долучилися до заходу і мої колеги. Що з цього вийшло, розкаже Ірина Ковальчук. Розгорнули намет, роздавали інформаційні флаєра, розповіли про охоронні послуги та консультували з питань вибору систем безпеки. В центрі Ужгорода працівники поліції охорони провели цієї суботи роз'яснювальну акцію. Під час відпусток, ви знаєте, буває часті крадіжки, тобто активізуються злочинці, може, коли під час відпустки виїжджаєте, то необхідно для збереження майна встановити засоби охорони і сигналізації. У нас є різні види. Є провідні, є безпровідні. Ну, ви рекомендуєте краще яке? Провідне чи безпровідне? На даний момент і провідне, і безпровідне всунули ті недоліки, які були. Послуги надання охорони користуються популярністю, проте влітку у період відпусток найбільш актуальні, адже у цей час злочинці, як правило, активізуються і помешкання та майно людей у небезпеці. Корисна інформація, тому що як-не-як зараз такий світ, тобто можуть пограбувати навіть на вулиці серед білого дня, це ми чуємо кожен день зі шпальт газет, тобто в новинах, тому думаю, краще подумати над тим, щоб охороняти своє майно, своє життя. Поліція охорони – єдина в Україні державна охоронна структура, яка забезпечує охорону об'єктів та помешкань громадян від злочинних посягань. Працівники поліції охорони мають визначені законом права та повноваження на озброєну охорону і застосування владних функцій щодо правопорушень. Ви можете розповісти спочатку своїм друзям, близьким, сусідам те, що ви від'їжджаєте, аби вони доглянули за вашим майном. Так само ви можете встановити на вікна першого та, якщо ви проживаєте на останньому поверсі, решітки. Також ви можете встановити нашу систему охорони. Якщо злодій намагається проникнути у ваше помешкання, то автоматично при відкриванні вікон або дверей спрацьовує сигналізаційна система. Сигнал поступає на пульт центрального спостереження, і тоді виїжджає наш снаряд, відповідно, який блокує виходи і входи і запобігає проникненню злодіїв. Наступна локація – працівники поліції охорони місто Мукачево. Далі роз'яснювальні заходи проведуть в Берговій та інших населених пунктах Закарпаття. Смертельна ДТП. У селі Богдан Рахівського району розбився мотоцикліст. Молодий хлопчина, перевищив швидкість, не впорався з керуванням на повороті та злетів з дороги. Через значні травми хлопець помер. Місцеві кажуть, що саме на цій ділянці дороги біля церкви ДТП трапляються дуже часто і всі переважно з летальними наслідками. В цьому ж селі на Рахівщині підліток покінчив життя. 14-річного хлопця, якого попередньо шукали, все ж знайшли, але повішеним. Як розповідають свідки, юнак міг скоїти самогубство через сімейні проблеми. На місці події працювала поліція, тож офіційну інформацію та подробиці подій дивіться згодом. Акт вандалізму стався у Голубиному при в'їзді у Сваляву. Вночі невідомі відбили голову статуї Пресвятої Богородиці, яку там встановили вірники. Минулого року ці свалявського деканату урочисто її освятили. Тиждень тому вандали розбили вази, поперекидали квіти, розбили ангелів навколо статуї. А от зараз вони відбили голову і кинули її десь у прірву, повідомляє спільнота греко-католицьке Закарпаття.
Громадянина Молдови, якого шукав Інтерпол, зловили на Закарпатті. 46-річний іноземець прибув у пункт пропуску Вилок. Під час заходів контролю щодо вказаного громадянина спрацювала база даних Інтерполу. Прикордонники одразу затримали чоловіка, адже за торгівлю людьми його розшукували правоохоронці Молдови. За даним фактом проінформовано Укрбюро Інтерполу в місті Київ, повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Під Ужгородом виявили плантацію конопель з автополивом. Працівники Ужгородського райвідділу поліції виявили оснащену системою автополиву ділянку площею до 150 квадратних метрів, на якій росла посіяна марихуана. Двор господарства належить 49-річному та 47-річному місцевим мешканцям у селі Коритняни біля Ужгорода. Поліцейські вилучили понад 750 кущів конопель, висота яких сягала до 2 метрів. Рослини відправлено на експертизу. 30 липня на ПП Ужгород тимчасово буде припинено рух вантажного автотранспорту. Відтак, рух вантажівок 30 липня 2019 року з 9 до 21 вечора в напрямку виїзд з України та 31 липня 2019 року з 9 по 21 в напрямку в'їзд в Україну буде тимчасово зупинений. Причина – калібрування вагів філією «Укрінтеравтосервіс Закарпаття». Обмеження не стосується пасажирського напрямку. Парад сажотрусів пройшов цими вихідними у Мукачеві. Приурочили його до дня народження мукачевського сажотруса Бартелона Товта Берчі Бачі. Йому виповнилося 70 років. Участь у параді взяли сажотруси із Закарпаття, Угорщини, Латвії та Естонії. Вони колоною пройшлися із парку Перемоги до центра міста. Деталі у нашому сюжеті. Так гучно сажотруси з Європи зустрічали відомого мукачівського коменаря Бартелона Товта, більше відомого на прізвисько Берті Бачі. Приїхали, кажуть, спеціально, аби разом відсвяткувати його 70-річчя. Ну а поки сажотруси вітаються, у парку Перемоги стартували велопрогони. Хлопці приготувалися. Старт! Поїхали! Я їхав, я знав, що переможу. Думав, що переможу. Переміг. Получилося. Переможці велоперегонів визначили. Тож час рушати парадом вулицями міста. Хода на мукачівського сажотруса відбулася цьогоріч вже вчетверте. Рушили Мукачевом коменарі з України, Угорщини, Латвії та Естонії. Сажотрусів зустрічали оплесками. Мукачівці єдналися до колони і не зволікали моментом загадати бажання, вхопивши за гудзика коменарів. Кажуть, це на щастя. Зайдеш это подрубачиста, штука патронишь и поворачиваешь, а вырвать нельзя. И своё желание должен быть оставлять не себе, но сразу другим чужим людям не сказать. Не сказать. Трогают и желание себе думают и тогда отпускают. Представники давньої професії розповідають, часом робота на дахах нелегка, однак без неї вже себе не уявляють. Кожний день є, бо у нас багато, кожний день є робота. Кожний день буває, ну як до самого кінця робочого дня, буває чуть раніше, буває пізніше. Ну зараз літком то менше, ну є так кожний день, а осінню от і до. Я вже без неї не можу, то я прийшов перший день, попробував, мені понравилось. Парад сажотрусів під супроводом оркестру пройшов центральними вулицями Мукачева. Дорогою Берти Бачія вітали, дарували подарунки. Цього найкращого, мама. Зупинилися на площі Кирила і Мефодія. Тут 9 років тому відкрили пам'ятник сажотрусу. Він – точна копія Бартелона Товта. Так, Мукачевець став чи не єдиним українцем, кому встановили пам'ятник за життя. Ми з ним знайомі, ми колись фотографувалися 2 роки тому, так що
Тут на сцені з Комуном Берті Бачею подарували новенький велосипед. З 70-річчям привітали його всі охочі. Від таких почестей старенький розчулився. Ювіляр зі стажем майже у півстоліття каже, ще ніколи не пожалкував про обрану ним професію. А у день народження мріє, аби ряди мукачівських сажитрусів тільки поповнювалися. Адже нині бачить, що молодь у ряди сажитрусів приєднується неохоче. У мене двоє залишилися з Мукачева. Не знаю, хто любить, я казав, хто любить, те попробував. 28 липня СМТ Кульчино відзначало День населених пунктів. Селищна рада налічує близько 7 тисяч населення. Адміністративно до її складу входять СМТ Кульчино, село Жбурівці, село Клиновець та село Коноплівці. Із нагоди такого свята влаштували масштабне дійство. Стартував веломарафон, провели спортивні ігри, а відтак культурно-розважальну програму. Була там і моя колега Олександра Балок далі. Масштабне свято під символічною назвою «Кольчинові ват» стартувало на селищному стадіоні. Розпочали із велозабігу. Мені це сподобало велозаїзд, дуже було класно їхати, і було дуже багато дітей. Це дуже дає багато на здоров'я. Селищний голова каже, щороку святкування намагаються урізноманітнювати. Кожного року ми щось додаємо. Додаємо і в спортивну програму, додаємо і в культурно-розважальну програму. Також проводили футбольні турніри, грали у волейбол та змагалися в армреслінгу. Та чи не найбільше здивувала місцевих жителів виставка собак на святі. Власники улюбленців пропрацьовували з ними окремі операції, таким чином демонстрували, як вдалося видресувати 4 лапок за короткий період. Ми тут вже другий раз, нас пригласили на празднування Дня села. Ми дуже раді, що ми можемо бути тут, і ми хочемо себе і показати, і в дальнішому привлекти ще більше учасників, більше дітей, щоб вони теж наслаждалися із общенням і своїми чотириклапними друзями. Після спортивної частини дійства перейшли до культурно-розважальної. Гості приїхали Рокаш та інші місцеві зірки. Праліс Фест. Під такою назвою цими вихідними пройшов вже втретє еко-етнофестиваль у селі Стужиця на Великобрезнянщині. Гостей з різних куточків країни та з-за кордону розважали творчі колективи краю та з інших регіонів. Влаштовували спортивні та кулінарні змагання, конкурси, частували місцевими стравами, напоями і смаколиками. Також дивували відвідувачів традиційними сувенірами, знайомили з закарпатськими художніми здобутками. Проте основна мета фесту – привернути увагу до збереження природи краю, зокрема пралісів, які віднесені до спадщини ЮНЕСКО. Відвідали захід і наші журналісти. Праліс Фест – міжнародний екоетнофестиваль вже третій рік поспіль організовують на стику трьох кордонів – українського, словацького та польського – у селі Стужиця на Великобрезнянщині. Протягом двох днів – 27 та 28 липня – для відвідувачів заходу розгорнули ярмаркове містечко з традиційними закарпатськими сувенірами, художніми здобутками митців краю та смаколиками. Також підготували насичену розважальну програму. Проте основна мета фесту – привернути увагу до збереження навколишнього середовища краю, зокрема пралісів, які включені до світової спадщини ЮНЕСКО, а також популяризація природних, історичних та культурних об'єктів природно-заповідного фонду. Подобається те, що все досить природньо, тобто поєднується і природа, і людина, і всі досить такі веселі, радісні і доброзичливі. Ця ідея дуже подобається, тому що ліс – це також частина нашої планети, і ми є частиною цієї планети, і ми повинні, як то кажуть, жити радісно і гармонічно. Локацію обрали не випадково, адже у самому серці Карпат на території Ужанського національного природного парку є чим здивувати гостей.
атмосфера така українська, все про український народ, вишиванки, танці, пісні. Карпати дуже красиві гори, тому їх треба зберігати для України. Хочу, щоб наша природа зберігалась, тому що втрачати її не класно. Дуже добре, ми якраз говоримо про розвиток туризму, розвиток, взагалі, щоб тут якби мальовничий той край. Він дійсно, його треба тут піддержувати. Перш за все, це два найстаріші в Україні дуби – дідо-дуб і дуб-чемпіон. Їм по 1200 та 1300 років відповідно. Залишилися унікальні букові праліси. Це праліси, які зі створення, напевно, землі їх не торкнулася ніяка господарська діяльність. Є гора Кремінець, кілька кілометрів звідси, де стикаються три кордони – український, словацький і польський. Тут недалеко кілька кілометрів найбільший в Європі метеорит за всю історію упав. Княгиня, це він десь 500 кілограмів у 1866 році. Це ж така дуже потужна, перспективна туристична містина. Тут недалеко є Ужоцька церква, вона теж на території Ужанського національного парку. Це одна з двох церков закарпатських, яка віднесена до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На цій території проживають етнічні групи лемків і бойків. Також ми підтримуємо їхню культуру, їхній побут, і їхню спадщину, тобто нашу спадщину. Також цей фестиваль підтримує розвиток транскордонного співробітництва, міжнародних зв'язків, комунікації між громадами по три сторони кордонів, тому що фактично на території парку сходяться кордони трьох країн – України, Словаччини і Польщі. Урочисте відкриття фесту не оминули і представники різних рівнів влади Закарпаття – гості з країн-сусідок – Словаччини та Польщі. Прийміть поздравлення від Національного парку Полоніни, від парку Темного неба Полоніни і від астрономічної обсерваторії на Колонійському перевалі. Нас розділяє границя, але є щось, що нас з'єднує, де границі немає. Це прекрасне зірне небо над Карпатами. Це ще одна унікальність, яка увеличує цінність Карпат. Ми за те, щоб комунікація продовжалася. Для цього потрібно, щоб ми зробили більше переходів. То давайте ж збережемо унікальну природу для наших нащадків, щоб через сотні років вона радувала людей, як зараз. Представники обласної влади обіцяли підтримку, окрім еко- та етнонапрямку, і розвитку туризму, розбудову інфраструктури, зокрема доріг, відкриття пунктів пропуску та приваблення інвесторів. Еко-етнофестиваль матиме продовження і наступного року. То дощ, то сонце. Літо 2019 року запам'ятається Закарпаттям постійними змінами погодних умов. Цей тиждень винятком не буде, отже варто запастися парасольками і, звісно ж, терпінням. Чого саме очікувати від примхливої пані погоди – дивіться у сюжеті. Чи не кожного дня до кінця тижня на Закарпатті дощитиме, а особливо в другій половині дня. При цьому попереджають синоптики, разом з опадами очікуються і небезпечні явища. Як правило, це вторая половина дня вечір, може чуть-чуть захватувати ніч, це кратковременні дожди, грози. Подобне явление сопровождається або сильні зливи, возможен град в отдельних пунктах, як правило, в 99,9% случаїв шквалісті вітри. Що стосується температури повітря, то стовпчики термометрів до кінця липня покажуть 25-30 градусів в день. Не більше 18 градусів тепла очікується уночі. Натомість 22 градуси із позначкою «плюс» очікується у горах. Вже з п'ятниці, кажуть синоптики, похолодає. Вже 2-го числа температури будуть понижатися. Ночі до 10-15, а днем порядка 21-26. З 3-го, 4-го і так далі ночні температури понизяться до 8-13 або 9-14, а максимальні температури дневні в пределах 20-25, в горах, відповідно, градусів на 5-7 ніже. При цьому варто взяти до уваги, що мінлива погода зберігатиметься увесь поточний тиждень. Разом з тим, на окремих територіях Закарпаття зберігатиметься високий рівень пожежної небезпеки.
На Великобрезнянщині Закарпатці помітили рідкісного роду чатарантула павука-вовка. Павука побачила на кам'яному березі Ужа у Великобрезнянському районі. Цей вид – один з найбільш помітних вовчих павуків Центральної Європи, а також зустрічається в Конго. Павук досягає довжини 17 міліметрів і зустрічається лише на піщаних пляжах річок, озер та океанів. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Не пройти, не проїхати. Ями досі в тренді. Сільський вандалізм. Понищили святиню. Прощаюся з вами до завтра. Слідкуйте за нашими новинами та будьте в курсі всіх подій. Бувайте!